Сьогодні у греко-католицькій свято-Ілінській церкві селища Чинодієво відбувся чин похорону та прощання з полеглим захисником Мигович Дмитром Анатолійовичем. Чоловік народився 4 серпня 1987 року. Пішов на фронт для того, щоб мужньо захищати нас від ворожої кулі. Ми всі прийшли сюди з одною ціллю, щоб вручити душу нашого полеглого брата, воїна, героя Дмитра, в руки Небесного Отця і, власне, своєю присутністю підтримати цю родину, яка втратила дорогу людину. Чоловік виховував двох донечок. Саме заради них та їхнього світлого майбутнього до останнього подиху обороняв незалежність та суверенітет України. На жаль, мусимо лише завершити такої традиції, правда? Через прощальні листи промовляти до всіх рідних, до всіх близьких, до всіх присутніх. Вітати покійний Мигович Дмитро Анатолійович, який прожив 36 років земного життя, прощається від своєї коханої дружини Ольги, з якою прожив у шлюбі 8 років, донечок Софійки і Маріки, прощається від своїх батьків, Мигович Наталії і Анатолія, від сестри Надії, її чоловіка Сергія, племінника Іванка. Військовослужбовець трагічно загинув у бою 13 жовтня поблизу населеного пункту Копані Запорізької області під час виконання бойового завдання. Попрощатися з полеглим прийшли рідні, побратими та всі, хто його знав. Дмитро Мигович був добрим, щирим та хоробрим сином своєї батьківщини. Ви маєте кимсь пишати. У вашій родині виросла людина герой, з великої літери. Дійсний герой, якому не бракувало мужності зробити такий важкий свідомий вибір, стати на захист нашої батьківщини. Ми всі у вічному боргу перед тими, хто віддав життя за те, щоб ми жили у вільній і незалежній країні. Висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Українці назавжди запам'ятають всіх, хто віддав життя, захищаючи нашу рідну землю, адже герої не вмирають.